Центр протидії дезінформації при РНБО України нагадує про те, що ЮНІСЕФ, Офіс президента України та Мінсоцполітики створили бот для допомоги дітям у воєнний час. Використовуйте телеграм-бот «Дитина не сама». Якщо бажаєте тимчасово прихистити дитину у своїй сім'ї, ваша дитина загубилася, знайшли дитину без супроводу дорослих. Вам відомі міжнародні організації, які готові прихистити українських дітей. Ви маєте інші питання стосовно дітей та є можливість звернутися на гарячу лінію. За даними ЮНІСЕФ, з 24 лютого понад мільйон дітей були вимушені залишити Україну і вирушити до сусідніх країн.